Мерія спільно з ДАІ та інспекцією з безпеки на наземному транспорті перевіряє всіх без винятку перевізників. Особливу увагу приділяють технічному стану громадського транспорту. За результатами перевірок, які проходили на минулому тижні, суттєвих порушень не виявлено. Поки що це були не суттєві порушення. Перевізники спроможні були виправити ситуацію практично на місці. Мешканці обласного центру мають свою думку щодо готовності громадського транспорту до холодів. Користуюся я часто тролейбусами, але вони в неприглядному виді, грязні, антисанітарія, пильно. Це несколько, наверное, два тролейбуса, які ходять такі, що хороші. Що касається маршруток, да, є достойні машини, такі, що на уровні, а є, звісно, такі, що треба ремонтувати. Наверное, снимать с рейсов. Транспорт готовый, люди не готовы. К этому транспорту, 100%. Ну, вообще, не очень хорошо. Зимой особенно очень страшно ездить по дорогам. Водители, во-первых, не всегда соблюдают правила дорожного движения, как водители автомобилей, так и водители маршруток. Поэтому, честно, как-то опасно. Не всегда было страшно, доеду я домой или не доеду. У відділі логістики та зв'язку працює гаряча лінія, куди сумчани можуть звертатися зі скаргами на перевізників. Та з'ясувалося, що бажаючих повідомляти про порушення зовсім небагато. За тиждень на службу зателефонувало усього 11 городян. Дмитро Сіменко, Володимир Корольов, Руслан Павлов, АТВ.